беспилотник. Да блин, где ты там? Російський НПЗ атаковано з неба. Сталося це вранці середи у Новошахтинську. Це Ростовська область. Працівники місцевого нафтопереробного заводу зафільмували, як досить низько пролітає безпілотний апарат. Його зустріли сміхом. Один зі свідків заперечував, що це українська пташка. І не дивно, бо ж до лінії фронту не менше 200 кілометрів. За лічені секунди на найбільшому нафтопереробному заводі півдня РФ пролунав вибух, а в небо здійнялося полум'я. Його взялися приборкувати пожежники. Роботу підприємства призупинено. Керівництво НПЗ повідомило, що завод атакували 2 українськими безпілотниками. До слова, до минулого року тамтешній НПЗ належав Віктору Медведчуку, який нині в ізоляторі і підозрюється у державній зраді. В українському війську атаку поки не коментували. Але нагадаю, що в квітні уже горіли найбільші нафтобази у Брянську і Білгороді. Окупанти зайшли в Тошківку і тримають під щільним вогнем Лисичанськ. За даними очільника військової адміністрації Луганщини Сергія Гайдая, ворог завдає ракетних ударів, б'є з артилерії, танків та авіації. Росіяни атакують завод «Азот» у Сєвєродонецьку. Українські захисники тримають натиск нелюдів у промзоні міста. Там, а також в напрямку Бахмута, нині найгарячіше, кажуть в Генеральному штабі. Росіяни ніяк не вгамуються у спробах повністю загарбати Луганщину. З метою посилення на Бахмутському напрямку противник перегрупував війська. Українські воїни на напрямку Миронівка-Семигір'я відбили штурм у напрямку Вуглегірської ТЕС. Також зупинили наступ у напрямку Молодіжне-Катеринівка. Ворог відійшов. Росіяни випустили 7 ракет по Миколаєву. Відомо про щонайменше 3 постраждалих містян. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Миколаївщини Віталій Кім. Через обстріли зайнялися пожежі, зокрема і на промисловому підприємстві. На місці працюють більше 500 рятувальників. Водночас Сили оборони України продовжують контрнаступ на Херсонщині. Утім, в оперативному командуванні «Південь» додали, що перш ніж оголосити назви звільнених містечок, слід відкинути ворога настільки далеко, щоб уникнути загрози артилерійських обстрілів. На Херсонщині на фоні обстрілів та бойових дій продовжується тиск окупантів на освітян та медиків. Триває викрадення активістів, журналістів, громадських діячів. Окупанти та місцеві колаборанти продовжують просувати пропаганду про входження Херсонщини до Росії. Але щодня в області з'являється все більше українських прапорів та надписів, що Херсон – це Україна. Українські військові вкотре вдарили по острову Зміїний. Знищено російський зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С-1» та радіолокаційну станцію, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Також атакою по позиціях окупантів на захопленому українському острові у Чорному морі українські військові вразили російську автотехніку. Дійсно, наразі триває військова операція, в тому числі і в рамках неї було проведено зосереджений удар різнорідними силами та засобами з використанням різного озброєння і різних сил по острову Зміїний. Ми всі спостерігали, бачили, що росіяни там певний час облаштовували собі так званий гарнізон, намагалися розгорнути протиповітряну оборону і розташувати реактивні системи залпового вогню для того, щоб проводити свої подальші дії. Але певний час було це все проаналізовано. Херсонське підпілля продовжує боротьбу. Такими словами звернулися партизани, які діють у поки ще окупованому місті. Щодня поширюють символічні жовті стрічки і листівки з закликом до окупантів забиратися з української землі і очікують на якнайшвидше визволення. Ми передаємо інформацію для наших Збройних сил України, для поліції, для СБУ щодо місця розташування наших противників.
Друзі, ми не знаємо, чи це відео зможе дійти до вас. Ми не знаємо, чи зможемо його завантажити. Але знайте, що херсонське підпілля працює, херсонське підпілля продовжує боротися. Будь ласка, кричіть, що Херсон – це Україна. Не забувайте про нас. Ми далі поширюємо листівки. У мечетях тимчасово окупованого Криму загарбники дозволяють лише погоджені з ними проповіді. Про це повідомила голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Олена Богдан. За її словами, служба постійно моніторить ситуацію на окупованих територіях і постійно фіксує переслідування вірян та священнослужителів та порушення їх релігійних прав. В мечетях Криму дозволені тільки погоджені проповіді. Тобто така свобода, яка є на вільній території України, коли кожен релігійний лідер, кожен вірянин може просто в своїй рідній оселі, в своїй рідній мечеті, в своєму рідному храмі сказати те, що вважає за потрібне, вона, на жаль, не існує в сучасній Росії. Все жорстко регламентується, і в тебе є, по суті, дуже сумний вибір. Або ти співпрацюєш з окупаційною владою і всіляко її підтримуєш, і ніколи їй не заперечуєш, або ти опиняєшся ув'язненим, закатованим, засланим. І всі ці роки правозахисні організації України і органи державної влади знову і знову фіксують численні порушення прав людини, які відбуваються на загарбаних державою-агресором територіях України. Два прапори – одна перемога. До флешмобу, присвяченого Дню кримськотатарського прапора, приєдналися народні депутати України. Голова Меджлісу Рефат Чубаров на своїй сторінці у Фейсбук поділився світлинами, на яких нардепи тримають блакитне полотнище із золотою тамгою. У флешмобі взяли участь керівники парламенту та депутати усіх фракцій, крім однієї, повідомив голова Меджлісу. Напередодні представницький орган корінного народу Криму закликав кримськотатарські громадські організації, діаспори, військовослужбовців Збройних сил України та усіх небайдужих розповсюдити у соцмережах світлини із кримськотатарським прапором або записати відео з привітанням на честь цього дня. Наприклад, як це зробила 15-річна Розальє Бекірова. Селям алейкум, урметливі ватандашлар. Я, Розальє Бекірова, передаю свої найщиріші привітання з Днем кримсько-татарського прапору. Я з Києва, але народилася в Криму і маю надію повернутися на батьківщину. Мілі байрах күнү хайрла олсун. Байрагым. Үмитимни мен сана багладым. İftixarım menim bayrağım. Көтерін достлар о эльпиресін, onun ile bağlı hayatı. Tamgalı bayrak, muhades bayrak, avilansın daim vatanda. Başımız uzre saf kökümüzde, yol göstersin o halkımızga. День кримсько-татарського прапора відзначається щороку 26 червня. Цю дату встановили делегати другого Курултаю, який відбувся в Криму у 1991 році. Вже більше століття блакитний стяг із золотою тамгою – це символ нації. А з 2014 року він ще й символ єдності українського та кримсько-татарського народів, а також боротьби проти російської окупації. У російських окупантів злість і страх викликає гасло, яке безпосередньо пов'язано з Днем кримсько-татарського прапору. Це два прапори «Єдина країна». Це гасло з'явилося перші дні безпосередньо вторгнення російських військ
2014 році на територію України до Кримського півострову. І буквально на другий день, здається, вже 27 лютого, вже коли вони захопили будівлю Ради міністрів і Верховної Ради Криму, у нас вже телевізійний канал АТР, він дійсно був тоді таким каналом, який користувався увагою всіх людей в Криму. Він вийшов цим логотипом і він тримався до останнього дня. Два прапори, єдина країна.